Багато хто з цим бореться, ніяк не може позбутися цих зморшок. Є горизонтальні зморшки, є вертикальні зморшки. І за ці зморшки зазвичай відповідають напруженням своїм м'язи, які зморщують, брови, м'яз, який так само опускає наші брови. Але сьогодні я вам розкажу більше і ширше. Зазвичай ми тримо, розтираємо, масажуємо, але результату не бачимо. Або бачимо на короткостроковий термін. І знову бачимо заломи, зморшки там, де не хочемо їх бачити. Вітаю вас, мене звати Ксенія, я практик з природних методів омолодження. І сьогодні я вам розкажу і покажу, що робити для того, щоб покращити стан міжбрівної зони, і не тільки покращити цей стан, позбутися зморшок, а ще й покращити зір, позбутися головних болей. Тож підписуйтесь, саме час підписуватися, і будемо з вами виконувати прийоми. В цій зоні у нас є м'яз гордець. І він частково зв'язаний з апаневрозом, який, нагадую, повинен у нас бути рухливий. І частково функціонально зв'язана з круговим м'язом ока, з носовими м'язами, але зазвичай вона більше зв'язана з м'язами чола. І м'язи чола у нас – це не окремий м'яз, це лобно-потиличний м'яз, який у нас повинен бути рухливий. Тобто ці м'язи, коли ми дивуємось, повинні йти назад, потилично-лобний м'яз. І одразу можемо провести тест. Якщо ви піднімаєте свої брови буквально трошки і вже бачите заломи, то це означає, що ваш потилично-лобний м'яз погано рухливий, тобто взагалі не рухливий. Можете перевіряти, щоб цей рух відбувався, щоб зморшки з'являлися, коли у вас йде рух більше одного підйому, більше одного сантиметра. І тільки тоді повинні з'являтися зморшки. Якщо тільки припіднімаєте і одразу з'являються зморшки, то ж знаєте, що у вас погано працюють ці м'язи. І така проблема частіше за все зустрічається у тих, у кого коротка шия, спазмована трапеція і висунута шия ще вперед. Пишіть, у кого так. Звичайно, хочу вам нагадати, що треба комплексно підходити, тому і нагадую вам, що позбутися зморшки, заломів в зоні міжбрів'я можна тільки комплексним підходом, випрямивши поставу і позбавивши напругу шиї. Якщо вам це цікаво, то приєднуйтесь за посиланням до інтенсиву, який стартує 15 вересня. І там я більш комплексно показую, як можна позбутися напруги в шиї і позбутися саме міжбрівки, заломів у зоні міжбрівки. А м'яз гордець, про який я почала казати, він відтягує наші м'язи вниз. Тобто вони правильно функціонують, коли немає ніякої напруги по тілу. Ці м'язи, лобно-потиличний м'яз, він йде нагору, а м'яз гордець у нас йде вниз. І коли ця функція порушена, то саме м'яз гордець тягне все вниз і у нас утворюється залом. Тобто цей м'яз, як і м'язи, які зморщують брови, беруть на себе роботу, яку не повинні виконувати. І працюючи тільки з ними, ви не допоможете їм розслабитися, бо вони все одно будуть брати і брати цю непотрібну для них роботу. Тож, треба починати саме з розслаблення шиї, потиличної зони і повертати лобно-потиличний м'яз на місце. Таким чином розслаблювати ці м'язи, щоб вони функціонували в своїй сфері, відповідаючи за свою зону відповідальності. Звичайно, ви можете почати з цих вправ для шиї, виконувати їх регулярно і все одно будете бачити результат, але все ж таки для більшої довгострокової роботи я рекомендую вам приєднуватися в інтенсив омолодження, де є три комплекси для постави, базовий комплекс для шиї, які дадуть вам відчуття свободи вже перед тим, як ви будете працювати з міжбрівною зоною. Звичайно, там всі комплекси для всіх зон структурно розпреділені для того, щоб працювати рівномірно одна за одною, для того, щоб побачити все ж таки результат. І рекомендую я все-таки почати з
розслаблення потиличної зони таким незвичайним чином з очей. Якщо ви не знали, то можете перевірити, знову ж таки тест проводимо. Якщо в зону потилиці ми поставимо руки і почнемо рухати очима, то ви відчуєте цей рух. Тобто, знову ж таки, є взаємозв'язок, і він очевидний, між м'язами ока і потиличними м'язами. І якщо ці м'язи знаходяться в напруженні ока, то і ці м'язи будуть знаходитися в напруженні. Тобто нам треба розслаблювати. Що саме ми будемо робити? Отже, ставимо такі окуляри, робимо навколо кістки. Там у нас розташований м'яз. І розташовуємо ці окуляри таким чином, щоб у нас не було зазорів між пальцями і тканинами. І коли ви розмістили все, трошки робимо натяжіння і починаємо закривати очі, але опір чинимо саме пальцями, які ми тут встановили. Тобто розмістіть так пальці, щоб ви відчували м'яз і роботу цього м'язу. Спочатку ми закриваємо максимально давимо повіки на повіки і максимально відкриваємо. Зверніть увагу, щоб ваші плечі були опущені. І так робимо 4-6 повторів. Закриваємо, давимо. 5, 4, 3, 2, 1. Все обличчя розслаблене. Так само відкриваємо. Працюємо, намагайтесь працювати тільки очима. Не чолом, не носом, не ротом. І знову максимально закрили. Утрималися 3, 2, 1. І відкрили, тримаємо. Контролюйте себе в дзеркалі і доробіть ще 3-5 повторів. Далі прийоми, які саме будуть розслабляти ці м'язи. М'язи, які зморщують, і м'язи, які опускають. Почніть спочатку великими пальцями під ось в цій зоні масажувати надавленням. Так пропрацюйте 20-30 секунд з однієї, з іншої сторони. І далі кістками великих пальців пройдіться по м'язу, так само відчуваючи м'яз. Якщо біль відчуваєте, то затримайтесь трошки більше. Пропрацюйте так з двох сторін 20-30 секунд чи до зменшення больового відчуття. Потім зафіксуйте цей стан розслабленості і допрацюйте гордець 20-30 секунд таким чином, розслабляючи його і піднімаючи догори. І 20-30 секунд розслабляючи і розтягуючи м'язи, які зморщують наші брови. Пишіть ваші відчуття під відео, чи вдалося вам розслабити цю зону. Дякую за перегляд. Буду рада бачити вас в інтенсиві, де ми комплексно пропрацюємо всі ваші тригерні зони, і ви будете знати, як ними керувати. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!